Друзі, перший гриб. Ой. Такий красунчик, польовик. Молоденький, гарненький. Що ж, перший є. Ось сироїшки бачу гарні. Голубінки, як дехто називає їх. Молоденькі. То як же їх не забрати? Дуже смачний гриб. Смажений. Грибочок, голубінка. Давно вже я не був на гриби. Не мав часу, а оце вирвався. Бачите, тут така стежка і довкола сироїшки і грибочки. Також, коли вони є. О, тут скільки сироїжок. Ого, це вже щось. Ось. 6 сироїжок в одному місці. Так, ну що, до кошика їх. Тут у мене вже є декілька сироїжок. І той один грибочок. Ну і ці туди ж. Ось, здається, сьогодні буде дуже багато в мене сироїжок. Якщо так. Я так стартанув на сироїжках. Можливо, у мене сьогодні сироїжковий день буде. Так, тут грибниця. Заглянемо, що тут робиться у цій грибниці. Колись тут дуже гарні гриби росли, а потім оті смереки почали по чомусь підсихати. Ну, це змінилося. Якби місцевість змінилася, і грибочки чомусь перестають вже рости. Ну, з часом вони можуть відновитись, але просто, видно, перелаштовуються. А що тут таке біліється? А, це мухомор. Тут у мене лисички часто, але сьогодні не бачу, не жовтіються. Нема сьогодні лисичок. Там ще одна червона сироїжка. Йдемо до неї. Так. Це вже там старі такі сироїжки, я вже їх і не буду брати. То вони дуже крочаться вже такі. Так, це у нас маремухи. Теж умовно їстівний гриб. Я не беру цього гриба. Ота, як бачите, сироїжок, лисичок і біляків. Тому що на умовно їстівні не переходжу. А тут маремух цих багато біліється. Так, тут також грибниця в мене. Останнього разу як був, то знайшов той гриба. Одного десь отут якраз в тому місці. Але сьогодні не бачу нічого. Сьогодні не буде. Так. Зараз перейдемо через цей ліс. Оцею стежинкою. І там зразу ж в мене за цим лісом грибниця одна. Заглянемо до неї.
Дружок, як завжди, зі мною. Де він мене залишить? Не залишає він мене мій охоронець. Опа. Охоронець він в мене. Так, ось іще один. Я чуть не став на цього горбочка. Він так під ногу мені вже майже я хотів його розмістити. Задивлявся, оце дивився так догори. Чи нема? А потім глянув під ноги, а там оцей гарнюня. Сусіднє село. Внизу там невеличке таке село, так тягнеться. Можна бачити там хати. Люди ще сінокоси доробляють, чути бензокосу. Красота. Сьогодні, правда, після обіду дощ обіцяли, і вже хмари такі трошки згущуються. Але я думаю, що можливо ще встигну до обіду так назбирати дещо. Так, побачив двох боровичків. Боровик жовтіючий, один там і один там. От скажіть мені в коментарях, чи берете ви оці жовтіючі боровики. І я беру і смачні гриби. Він трошки не такий цінний, як білий справжній. Але це їстівний. Навіть не умовно, а цілком їстівний грибочок. А, дивлюся, ще під ногами знизу один молоденький. Цікаво би було почути ваші коментарі щодо цих грибів. І ще десь тут один був. Де він у мене заховався ось. Ну, як бачите, він весь такий жовтенький. Корінь жовтий, знизу жовтий, ну і шапочка така блідо-блідо коричнева. Тому він так і називається боровик жовтіючий. Дехто ще жовчний гриб називає його. Напівгриб, його також, це його назва. Напівгриб. Добрий їстівний гриб. Хоча на сушку він не має товарного вигляду, тому що він навіть молоденький, коли він висихає, то знизу шапочка в нього не буде біла, так як на справжньому білому грибові. Вона буде така темна, ніби підпалена. Тому на сушку навіть молоденький гриб все одно він йде вже в другий сорт. Як би ти його не сушив, знизу він буде таким трошки підпаленим, таким темним. Так, тут грибниця в мене теж. Оцих маремухів цього року дуже-дуже багато. Де не глянь, всюди. Всюди ці грибочки. Тут такий підйомчик. Досить важкий. Крутезний такий підйомчик. І тут завжди білі гриби ростуть, але сьогодні чогось нема. Нема нічого.
Там сироїшки, але вони вже переросли, такі вже дуже великі, такі вже не беру. Так, зайдемо зараз в цю папороч тут. Тут у мене грибочки також ростуть. Їх не дуже видно, папороть важко. Бачите далеко, але можна деколи знайти. Так, сироїшки. Оце сироїшки неїстівні. Такого кольору. Вони не є отруйними, але вони, ну як сказати, щось таке, як вони такі грубі, як кормовий буряк, що називається. Є їстівний буряк, а є кормовий буряк. При їх поїданні можливі навіть деякі розлади шлункові. Де ж ви грибочки? Оці папороті не дуже так і побачиш грибочка. Хіба що вже він буде великий такий. Так треба прихилятися і дивитися низом. О, один є. Один білячок є. Якийсь такий на тоненькій ніжечці. Бідненький він якийсь такий дуже. Такий. Так, дивимося ще. О, там теж гарний, ну це вже гарний там, бачите, в ліщині. Зараз ми до нього вернемося. Поки що вже подивлюся. Отут так згори, понад нього, чи нема. І будемо вертатися за ним. І будемо взагалі вертатися донизу вже туди. Це я спеціально в ту грибницю підійшов глянути грибочки. Ну і не задаремно, 2 грибочки є. Як його звідси з цього куща вирвати. Де він заховався? Опа. Червивий грибочок. Вже трошки є дещо. Так, вертаюсь донизу. Побачив одного там далеко так. Такий гарненький полячок. Молодий грибочок. Більше нема. Ось дивіться, двох там побачив, і один там внизу. Ці жовтіючі боровички. Сироїшка. Червона сироїшка. Це вже такі великі. Хоч би один був здоровий, вони також досить червивіють. О, тут така лисичка теж величезна. Вона тут під гілкою, дивишся. Лисичка заховалася. О, яка велика, дивіться.
Лисичка великан. Так, ну що, оці. Що оці два грибочки скажуть? Так, ну цей малий, цей молодий. О, це молодий, красивий. А цей великий. Ну, як вам сказати? Ще я його візьму. Дорогий десь гуляв, підігнав мене. Підігнав мене мій друг. Де ти гуляв? Так, а це більш молоденький тут. Боровичок. Та це в мене вже майже повний кошар. А я ще тільки почав гриби збирати. Сьогодні, мабуть, буде у мене такий гарний грибний день. Планую, що він завершиться гарно. О, а там іще дивлюся. Боровичок один під кущик заховався. Ого, вже чорниці доспіли. Гарні. Перший раз цього року. О. Ось де він заховався, жовтенький сей. Опа. Так, нас кажуть чорниці за ті ягоди. Чорниці. Ой, це забув, як вона по літературному, як кажуть, на язиці, але не можу згадати. По-російськи точно знаю, що буде їжевіка. А що це в мене по-українськи, як вона називається? Нагадайте мені. Ну, у нас місцеві люди називають чорниці. Ось її багато. Ще тільки цвіте. Шипшина лісова. Також, бачите, багато її є. Так, ну але ми сьогодні по гриби. Старий грибисько. Як його ніхто не побачив і допустив до такого. Нічого, буде на насінні. Такі старі гриби. Висівають спори і потім грибниці так відновлюються постійно. Розмножуються грибочки так. Ось перший раз цього року бачу оті грузді. Білий груздь. Вже з'являються і вони. І там. Так, там знизу щось побачив. Здається, білий грибочок. Як до нього тут добратися? Що ж це у нас тут таке? А це у нас білий грибочок, але він якийсь такий біднесенький. Як в народі би сказали, за нього дрищ.
Такий грибочок. Нічого. Головне, аби здоровий був. Дуже грязні вони від землі. Так, один білячок у травичці заховався. Всі якісь такі сьогодні оті білячки. Щось їм не вистачає. Погода, щось, видно, так впливає на них. Хоча й дощик вроді падає так час від часу вже. В основному така погода пасмурна, так час від часу невеличкий дощ надійде. Ну так, щоб дуже сильний дощ нема. Але така погода, можна казати, тропіки в нас дуже-дуже так парять. Випарування сильне. Тропічний такий клімат. Помінялася погода. Така здорова, висока смерека. А за нею ростуть грибочки. Під нею нема. О, сироїжка знову. Ну, цих сироїжок сьогодні я назбираю. Там теж, але такі вже крахкі крошаться. Ось тут також. І то вже таки переросли. Ці вже також навіть трошки загнивають. Ще одна. Ну, в мене сьогодні, я кажу, якийсь сироїжковий день. З отими жовтими боровиками. До речі, я там помилився. Я казав, що називаю його жовчний гриб. Жовчний гриб це гіршак. Називають так. А це яєчний гриб. Ще називається. Доріжка тут. Дивлюся, знизу під доріжкою лисички. І такі вони досить величкі вже, ці лисички. Ой, які гарненькі. А це, мабуть, найбільше буде. Ой. А, то це дві разом зрослися. Ось знову ці жовті боровички. А тут такий... А, це цей синяк молоденький. Мені показало, що це боровичок. Вже зірвав та й викинемо його так. Запах такий, як вам сказати, не так виражений в нього сильно запах грибний. Трошки так йодом, якби, якщо що так дуже-дуже сильно нюхнути. Прислухатися, чи як би це казати, принюхатися, то чути так йодом. І ще один тут. Так.
Ну що ж, полюємо далі. Сирлішки, сирлішки. Що ж ви робите? Ой, така кролика. Сьогодні в мене прямо на нашествие сирліжок. А я зібрався на білі боровички, а це в мене одні сирліжки. Повний кошар. Нарешті один білячок. Через довгий час шукав одні сирлішки, одні жовтіючі боровички. І оце попався один справжній білячок. Ох, якого я красунчика побачив. Далеченько я його побачив. Оце вже справжній лісовик. Справжній лісовичок. Ось. Полюбуйтеся. Яке воно гарненьке. Це вже мені важко кошар оце тягати за собою. Я оце подумав, іде би я його десь заховав, кошар цей. Десь би заховати цей кошар. У мене є кульочок. То збирав би в кульок гриби, а потім вернувся і забрав його. Але то ніяк не можу підібрати собі таке місце, де би його сховати. А то всюди то грибниця. В грибниці не сховаєш, бо хтось піде, то знайде. Плюс іще тут корови люди випасають. Теж не сховаєш так десь серед поля, корова спасе і з'їсть мої грибочки. То я не можу собі підібрати місце таке. Але все-таки я його постараюсь десь цей кошар заховати, тому що важко з ним так вже по лісу тут ходити. Ще можна впасти і покрошити оті грибочки свої. А тут сирліжок багато, не дуже легко крошиться. Лисичка і тут підберезник один. Він уже якийсь почав загнивати, то не беремо його. Так. Маремуха там, бачите, є. Теж не беру. Що, шукаємо далі. Я вже почав збирати в кульочок, а так і не знайшов місця, де би заховати свій кошар. Ось ще один тут білячок. Кошар у мене вже повний, вже навіть губити скоро буду з нього, тому вже збираю в кульочок. Так, здається, я знайшов схованку.
звідси не буде видно. А знизу там знизу приховаю теж. Так. Думаю, що ніхто не побачить мої грибочки. Корови також там не будуть вже в той берег там спускатися. Так, ну а я з кульочком іду далі шукати. Це вже реально важко було ходити з тим кошаром. Боюся, щоб не впасти, не покрошити грибочки. Люблю такі міста. Отак ідеш дорогою, лісом. Пташки співають. Така лісова атмосфера. Літня. Сонечко. І не жарко сильно. Сьогодні така погода. Якраз просто чудова для грибалки. Малюсенький лісовичок. Також ще гарно побачив. Теж такого лісовичка. Ось погляньте. Красончик. Ха-ха, а тут що? Одні молодесенькі білячки. Один такий гарний, молоденький. Другий, третій. І там зараз покажу ще одного. І ще один там величезний такий грибисько. І ще біля нього маленький. Оба, о, це щось так. Оце за коріння там заплівся, заріс. Оба. Так. 3. А зараз ходіть за мною, я вам щось покажу. Ось погляньте, що тут у мене є. А тут маленький. Малесенький, оп, шапочка злетіла. Ну нічого. О, а там ще один є. Ну це грибниця. Мені тут подобається. А вам як? О, як його вирвати, оцього грибочка. Ой. Красота. Грибова красота. І ще тут, дивіться, такий польовичок один є. Тому що тут нижче лісові гриби, а вище вже польовички. Ще шукаємо. Тут вже обійду так довкола всю ту грибницю і потім будемо складати все докупи. А мій дружак уже в грибах там ліг собі і чекає мене. Так. Зараз я налаштую камеру.
Ось такі красавці. Отак. Супер. Такий здоровань. Чуєте? Здоровий. Гарний такий звук гарний. Звук здорового грибочка. Одного старенького знайшов. Залишаю його тут. На насіння. А тут подивіться, який великан. Який тут великан. Треба так, до речі, такі великі гриби. Ніколи не спішіть зразу рукою під нього, тому що там може бути змія. Особливо маленькі змії, вони люблять так заховатися. А маленька змія, до речі, небезпечніша за більшу. Всі бояться великих змій, там, о, я таку величезну змію побачив. Насправді, мала змія небезпечніша за більшу. Тому що мала змія, вона, по-перше, ти її не так легко й побачиш. Таку 15-20 см змійку. Молоденьку. А по-друге, це змія, яка ще без досвіду. Вона, коли вона кусає, то вона весь свій яд впорскує в жертву. Все, що має. А яд в неї, не хуже від старої змії, такий самий. А плюс вона впорскує набагато більше. Видавить весь свій яд. А от стара змія вже з досвідом, то вона лишає запас. Вона і на 3 жертви розраховує. Вона собі трошки впорсне того яду, коли кусає. І потім може ще раз і ще раз вкусити. Так само такою кількістю. От маленька змія видавить весь яд. І тому вона набагато небезпечніша, ніж велика. Це хто того не знав. Майте на увазі. Так. Таке грибище. Грибище, так назвемо його. Величезний. Я відчуваю, що він здоровий, тому я його забираю на сушку. Порізати на тоненькі пластинки і сушити. А запах такий гарний. Опа. Запах грибовий. Ось іще доспіли, як у нас кажуть, чорниці. Згадав, як правильно по-українськи ожина. Ожина. Не міг згадати назву. Смачна ягідка. Так, повертаюся я до своєї схованки. Як тут мої грибочки в кошару? До мене ніхто не забрав. Є, стоїть кошар мій. Ось вона моя схованка. Так. Йдемо далі в інше місце. Там також треба буде десь заховати їх. Тому що я так, далеко, щоб не відходити. Так, мабуть, я зацеплю свій кошар тут. Опа. А туди так далі піду, пошукаю грибочки. Отак у планах здовж мене піти сюди.
А там ще подивлюся. Ну і мені якби буде видно, що тут робиться. Може ніхто не забере в мене грибочки. Так, і ось перший красунчик такий в мене на цім новому місці. Оце красунчик. А таких би побільше красунчиків було. Ще одного знайшов. Він такий маленький, а вже жовтий знизу. Але здоровий, не червивий. Ось який тандем. Білий грибочок і лисичка. Ось такі два гарні підосичники знайшов. А тут внизу. А, так там ще один підосичник. А хотів показати внизу, там сироїшки недалеко. Але дивлюся, тут іще один заховався під листочки. А тут сироїшки. Молоденькі. Почнемо з маленької. Одна, дві, три. І оця. Сироїшки. Там ще одна, але це така вже дуже тоненька, вона скоро зламається. Тим більше кулькове в мене покрошиться. Тут би мали білячки бути, але щось немає їх. Чомусь нема. Там підосичник, дивлюся, один невеличкий, і тут червоніється підосичник. Так, а цього маленького забираю також. Там ще один дуже-дуже маленький. Той вже будемо залишати такий. А тут підосичник гарний. Повертаюся я за своїми грибочками. Мабуть, все-таки буде дощ. Звідти там такі темні хмари. Тому я вже так буду переспішаючи шукати, що там внизу в мене декілька грибниць. Якщо щось буде дуже цікаве, то включуся. А поки що біжу, щоб не змокнути.